Следующая песня. Я даже думаю, что не стоит о ней говорить. Все вы знаете, что я люблю украинский язык, но я завжди дуже гарно розмовляю. Але мій гарний вчитель, наприклад, мій хресний, хрещена матір. Вони, думаю, дуже гарно розмовляють. Я буду вчитись у вас. На самом деле, серйозна пісня, і думаю, кожному із вас вона буде понятна. І дуже хочеться, щоб дійсно кожен із вас зараз щось пережив своє. Я думаю, що у кожного було щось подобне. Спасибо большое.